Смертельний наркоз. Одна жінка померла внаслідок дії неякісного медичного препарату. Загалом сім пацієнтів у Кам'янському відчули погіршення. Їх перевели до обласної лікарні у Дніпрі. Як повідомляє одне з інтернет-видань: усім постраждалим робили операції в період з 17 по 19 грудня із використанням одного й того ж медичного препарату. Його наразі вилучили з обігу. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею 140 кримінального кодексу не використання». Користання професійних обов'язків медичним працівником також створена комісія МОЗ, яка має з'ясувати всі обставини.